Добрий день! Ви відкрили це відео, отже вам, напевно, цікаво, як я малюю, тому я зробила цей туторіал. Я малюю за схемою моделювання, тобто роблю попередній скетч для зручності, а потім від великої маси виліплюю відносно об'ємні менші деталі. Незважаючи на те, що пензель, яким я згладжую, розмиваю та малюю далі, за принципом традиційного живопису, мені це більш схоже на олійні фарби. Він достатньо м'який, як ви можете бачити в його налаштунках, і здається, ніби картинка у фінальній версії повинна вийти такою замиленою і незрозумілою. А от і ні, відкрию вам секрет. Для великих деталей – великі пензлі, для маленьких деталей – маленькі. Все елементарно просто. Таким чином ви, по-перше, будете зручніше покривати великі ці картинки потрібним кольором або ефектом. По-друге, меншим пензлем, деталізацією у певній зоні. Контрастом і відносною чіткістю на фоні більш розмитих частин малюнку ви зможете виділити конкретний участок на всій масі інших кольорів і великих об'єктів. Цей метод достатньо зручно використовувати в ілюстраційній діяльності, тобто коли вам потрібно картинкою передати історію і супроводити погляд глядача у потрібній хронології подій, що розповідає ваша ілюстрація. Якщо глядач зрозумів ваш посил, ідею і історію, яку ви розповіли картинкою, ви все зробили правильно. Для того, щоб розуміти, як це працює, пробуйте більше і стежте за реакцією вашої аудиторії. Звісно, перебір деталями, по-перше, обтяжує вашу ілюстрацію, а по-друге, навантажує глядачів. І у висновку вони не можуть зібрати докупи всі деталі в одну картинку і просто губляться в них. Для того, щоб робити це, і як все інше, звісно, треба практика, тому не бійтесь і пробуйте. Отже, побудова. Роблю стандартну побудову, позначаю центральну лінію обличчя, лінію очей, приблизно на рівні, де кружочок стикається з центральною лінією, буде розташований носик. Очі і лінія брів приблизно на центральній горизонтальній лінії. Брови трохи вищі, а відстань між очима приблизно відповідає розміру одного ока. Чому я кажу, що все приблизно? Тому що всі люди різні. І, увага, цікавий факт, люди асиметричні. Тому, якщо ви використовуєте віддзеркалення для малювання іншої сторони обличчя, це за стилем, якщо потрібно, можна. Але в житті це так не працює. Не забуваємо про підборіддя, губи, вилиці і вушка. У художників існує момент з замиленням очей, тому для того, щоб побачити свої помилки, варто, скажімо так, змінити точку зору, або відійти на перерву, потім повернутися і побачити те, що можна і треба виправити, або просто віддзеркалити. Цей прийом врятував уже не одного художника, я так думаю. Шия має бути такого розміру, щоб могла витримати голову. Знов-таки залежить від стилю і малювання, і сприйняття, але я роблю так. Ключиці для багатьох болюча тема, для мене особисто не дуже. Якщо вам буде цікаво, напишіть в коментарях «Навчи ключиці», і я зроблю анатомічний і художній розбір цього моменту. Стикаються над грудиною, під шиєю і протікають до плечей, якщо коротко. Плечі також мають об'єм, трошки мускулів, трошки м'язка. Вибачте. Волосся. Навалюю об'єму по максимуму, потім ще додам і вирізняю деякі окремі локони. Конкретно в цій картинці я б хотіла показати красу волосся. Персонаж носить місячний камінь, від якого залежить, тому я вирішила спробувати зробити волосся приблизно такого ж кольору. Закинула їх на передній план, щоб зробити на них акцент, а ще у її всесвіті вони іноді світяться. Згодом буде відповідь на питання, як я малюю волосся. Багато кому було цікаво про це дізнатись, тому ось, користуйтесь. Занадто також нездраво. Тому, завдавши приблизного об'єму і форми, переходжу далі. Тепер експериментуємо з одягом. Цей персонаж древній, як мій творчий шлях, тому в неї було вже стільки різних образів. Не міняється тільки її зачіска, обличчя і колір очей. Тепер і волосся змінилось, і одяг знову. Зараз мені не сподобалась композиція, тому я вирішила трохи змінити. Ну, так вже наче краще. Для фона беру середній колір по інтенсивності і яскравості, щоб не перетягував на себе увагу і було зручно малювати на ньому іншими відтінками і їх було гарно видно. Наприклад, холодний синій фон і шкіра теплих відтінків. Це є основою кольорового балансу. І також, якщо вам буде цікаво про це, я розповім вам згодом. І обов'язково пишіть у коментарях «Навчи кольоровий баланс».
Побачимо, яке відео вийде першим, яких коментарів буде більше. Як уже казала, малюю за схемою моделювання, тобто є основна маса, і на неї потихеньку нарощуємо деталі, не відразу всі, а потихеньку. Схожий на цей метод називають малювання від плями, тобто є пляма, беремо великий пензель, тоді ви берете пензель трошки менший за попередній і накладаєте основний об'єм тим пензлем. Після цього ви берете ще менший пензель і кладете ще більш маленькі і точні мазки, а найменшим пензлем розставляємо акценти і найменші деталі. Як уже казала, не варто робити занадто деталізовані малюнки. Очі люблять простоту. Отже, волосся моє улюблене. Як ви бачите, більшість залежить від правильності підібраних кольорів і їх тональності, собственно. Для цього варто знати правила світло-тінь і знов-таки кольоровий баланс. На даному прикладі ви можете побачити, але пояснити трохи важко буде, тому що тут я експериментувала з кольором, щоб отримати ефект кольору місячного каменя. Для мене це було вперше, але дуже сподобалось. І так само, як в більшості експериментів, очі бояться, а руки роблять. До кінця не уявляла, що вийде. Одне з головного, що я тримаю в голові, поки малюю волосся, є основні локони і є ефектні деталі. Ефектні в плані ті, що роблять картинку завершеною. Як і в іншому, перебір деталями перенагружає картинку, і очі будуть губитись. Це часта помилка, яку я зустрічаюсь в інших, тому часто кажу про це. Закінчивши основну масу і крупні локони, переходжу до гри або експериментів з кольором. В цій частині вже чиста творчість. Камінчик також малюю вперше, тупенька і заспана, тому без референсів, сорі. На цьому моменті мені здалося, що на одязі замало деталей, тому вирішила продовжувати експериментувати з одягом. Завершальні штрихи, трошки деталей, на обличчі, трошки більше світла, фон, моя улюблена тканинка і трошки блискіток. Готово? Сподіваюсь, відео вам сподобалось і виявилось корисним для вас. Тому дякую за перегляд. Пока!